По зустрічній смузі на патруль поліції. Для дітей зічні у Миколаївському зоопарку провели екскурсію. Телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. У студії Валентина Гурова. Доброго ранку. Ввечері в четвер 1 листопада патрульні у Миколаєві зупинили автомобіль ВАЗ-2115, що їхав по зустрічній смузі прямо в лоб поліцейському автомобілю. Поліцейський патруль їхав по вулиці Чигирина з боку вулиці Малої Морської в напрямку вулиці Корабелів. Відразу за перехрестям з вулиці Московської поліцейські помітили автомобіль, що рухався по зустрічній смузі. Прямо в лоб їх машині патрульні включили сирену, мигалку почали сигналізувати фарами. Автомобіль, що їхав по зустрічній смузі, зупинився буквально за півметра від поліцейського авто. Я зробив маневр, виїжджаю на зустрічну полосу. Я зробив маневр. Пытался въехать на свою полосу, меня остановили. Все, я нормально себя отдыхаю, я никому никогда не... Від проходження медичного огляду водій відмовився. Відносно нього було складено протокол за статтею 130 Адмінкодексу України «Керування транспортним засобом в стані алкогольного наркотичного сп'яніння». Вчора у Миколаївському зоопарку провели екскурсію для дітей з міста Ічні, які 21 жовтня приїхали до міста Миколаєва на двотижневу реабілітацію та оздоровлення. Екскурсія розпочалася о 13:30. Тетяна Селюх приїхала до Миколаєва з 4-річною донькою Ярославою. Згадує день, коли сталися вибухи. Ми спочатку тікали самі своїм ходом, хто як міг. В кого були машини, це в автомобілі було, звичайно, легше це зробити. Але було, що люди просто пішком бігли, брали дітей, забирали і просто йшли. На велосипедах, навіть на тачках яких-небудь, але як-небудь. Потім вже був підвіз, що іменно масово вивозили. Жінка говорить, що до Миколаєва приїхала вперше і в зоопарку раніше не були. Я хочу мішку. Ой, мішку. Я люблю мішок. От мішок і побачимо, так? Да? Марина Копель сьогодні виступає у ролі координатора групи. Жінка приїхала до Миколаєва зі своїм молодшим сином Юрієм. Розповідає про зміни сина за час реабілітації. Переживши ті страшні події, в них зараз реакція на кожне різне. Якщо такий хлопок, або кидок, то вони по-різному. Хто кидається, хто плаче. Ну, от зараз він більш-менш, він раніше не міг від мене відійти. Він, щоб я постійно... А зараз він вже, бачите, гуляє, бігає з дітьми, вже більш якось, як і російське слово, розкріпостівся. У Тетяни Залозної троє дітей. У Миколаєві з наймолодшим сином Артемом. Згадує, як евакуювалися сім'єю в момент вибухів. Ну, що почули, як воно стріляє, в окно подивилися, йдуть взриви, воно красне серед ночі, це було десь хвилин 20 чи 30 четвертої ранку. Подивилися, спочатку не дуже ще бахкало, потім почались великі взриви. В машину побудили дітей, повдягали, пособирали речі швиденько і тікали. Разом з сином спостерігають за сибірським козерогом. Написано, що козерів сибірський. А воно щось висоти плигають. Сплигають вони з висоти, вони в горах живуть, по горах стрибають. Їм тут зробили такі гори з камнів, і вони тут живуть. В зоопарку, мама. Щоб всі дітки приходили на них дивилися. Мамо, почитай, треба їхати до них. Треба їхати до них і на них дивитися. Нагадаємо, 18 жовтня від Чернігівської облдержадміністрації звернулися, щоб Миколаївська область прийняла дітей на реабілітацію. До Миколаєва приїхали 33 дитини і 27 матерів. Проїзд з Ічні до міста Миколаєва сплатила Чернігівська облдержадміністрація. Проживання, харчування та культурно-розважальні заходи у Миколаєві забезпечила Миколаївська облдержадміністрація. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І наразі це була остання інформація. Ми продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Я прощаюсь до зустрічі о 13:30 на телеканалі Миколаїв.